язві. Вітаю чорнобривці, в моїм світі без прикрас. Сьогодні як ніколи, я розумію, мов не екстаз. На язиці, напевно, виходило найкраще. Але я майстер слова, на українській зроблю краще. Я все своє життя балакав на російській, писав та думав також на кацапській, свинорильській. Так мені вважалось, та лютий цього року вніс міркування, корективи до мого хіп-хопу. Тепер тільки юа, тільки потужна мова. Все руське вже бридке, все руське просто кволе. Я у своїм районі, місті та країні. Так було, так і є, я тут, я в Україні. Долоні до гори, підіймуть брати, ті, хто розуміють, про що я і куди. Я починаю з себе, я закликаю всіх зробити перший крок, землявий на світ. Долоні до гори, підіймуть брати, ті, хто розуміють, про що я і куди. Я починаю з себе, я закликаю всіх зробити перший крок, землявий. Перегорну сторінку, я пишу новий параграф. Я ці думці не новий, на жаль, не реформатор я. Але щоб зрозуміти, мені достатньо мізків, щоб бути вільним птахом, я втрачу все російське. Кайданів не носив, та й прикладать не стану. На жаль, я з тих часів, коли вводили в оману. Досі маю вільні всі, що мають правду і свободу. Знаю, що патріот я, дякувати Богу. Долоні